Так. Давайте, я вас вивожу в ефір. На камеру «Слава Україні». Нам дуже приємно, що Люди. Я прийшов і прочитав свій вірш, який я 2 роки чи 3 тому присвятив Шевченко Україні. Я написав «Не помре дух України, не помре дух України, бо безсмертя має, бо душа її єдина, білий світ вмикає». Слава і воля України від него стрікує, наче сонячна дитина в собі Бога чує. Розквітай же щироненько у нашому коханні, хай прозріють вороженьки у Христовім храні, хай відкриють очі серця та любов зазнають. Хай горілки вип'ють шперцем і з нами заспівають. Гей, наливайте огні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша воля нас не цурала, щоб краще в світі живося. По всесвітній Божій волі вільна Україна, незалежна від недолі, мов творця перлина. Слава Україні! Слава! Ми говоримо про те, що тут відбувається. Я вам дуже прошу участь до нас. Скажіть своїм батькам, друзям, щоб приходили на спільні. А зараз ми хочемо перейти до іншого, виступаючого. Я би хотіла запитати, де він у нас у нас? Є, рецептів ні в кого нема. Ну, принаймні окей, принаймні думки, яким чином це робити. Я знаю, пана Тараса достатньо довго, я знаю, що це достатньо мудра людина. І тому я з радістю щастя представляю вам його і хочу, щоб він розказав Україні, як треба змінювати, які з думки. Можливо, давайте подумаємо разом. От в тому то і справа, що треба думати разом. Ніхто за нас, ніхто не зробить. Тільки якщо ми разом подумаємо, разом зберемося і без різні, якого кольору, якої партії. Політик не політик, громадський діяч не громадський діяч. Ми люди. Україна нас одна. Україна одна і ми одні в Україні. Інших нема. Так от якщо ми разом, людина до людини, без усіляких, скажімо так, ярликів. Без усіляких вибіячувань. І ж головне, щоб ніхто не казав, що він наймудріший. Сяде і спокійно вирішить, а як зробити так, цю систему, цю країну, для того, щоб кожна думка мала місце, і право, і можливість реалізувати. Хто буде лад? Хто буде лад? Так, у нас зараз йде трансляція. Розумієте, питання тільки в одному. Де? Починається лава? Будь-що може бути. Да? Будь-яка думка має право на це. Але
маленьке таке, але якщо хтось, якщо можете трошки голосніше, бо вас якщо хтось починає казати, що я наймудріший, найправильніший, най-най, отут лади закінчуються. Бо знаєте, це як в організмі людському. Не буває непотрібних клітин. Але якщо якась клітина почне казати, що я най-най, то виходить революція на Майдані. Так. Отаку систему. Так. Це нам треба змінити. Бо зараз у нас ситуація виходить така, що все рівно залишаються ті, котрі не хочуть ні того чи інакшого. І вони теж українці, це треба пам'ятати. Ми не можемо розділятися. Що нас об'єднає? Яка може бути об'єднавча ідея? Голосніше, будь ласка. Голосніше, будь ласка. Яка нас ідея може об'єднати? Тому що це важливо розуміти, що нас об'єднає. Тому що тут люди єдині, вони знають, що їм є єдина мета. Вони хочуть змінити владу. Але це перший етап. А є ще другий етап. Богдана, люди не хочуть змінити систему. Люди хочуть бути такими, як вони є. Люди хочуть жити і бути свобідними. Люди хочуть свободи. І студенти, що вийшли в перший, скажімо так, на Євромайдан ще 21-го числа, здебільшого це була молодь і студенти, вони вийшли заради свободи, можливості свободи. Євросоюз давав більшої такої можливості. І тому вони вийшли, за Європу. Але я вам хочу сказати, що студенти були реалісти, коли ми запитували них, ви розумієте, що Євросоюз – це не є рай завтра? Так. Вони прекрасно розуміли. Більше того, особисто я так само євроскептик, хоча я тут на Майдані за Євросоюз, за євроскептик. Я розумію, що це не 100% те, що нам треба, так? Але на даний момент ми не настільки сильна держава, щоб зреалізувати все, що ми маємо, тільки своїми силами. Тому я підтримувала цю ідею. Розумієш? І це теж правильно. Я зараз не кажу, що свобода настане утратою. Я кажу про можливості. Хто дає більше можливості? Можливості те, що система того самого таможенного союзу дасть нам більше можливості, більше свободи.